Вітаю, ви дивитесь програму «Автопілот». Мене звати Рауль. І не встигла новенька Мазда з'явитися в Україні, ми одразу вирішили протестувати її на рідних теренах. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Зовнішність нової трійки – це її важлива конкурентна перевага, тому що машина виглядає дуже лаконічно, дуже емоційно, спереду і в три чверті мені взагалі здається, що я їду на справжньому спорт-купе або на шутінг-брейку. Що стосується задньої частини, ну там вже зрозуміло, що це хетчбек. В цілому автомобіль виглядає дуже і дуже класно, я б навіть сказав футуристично. Самі ж розробники кажуть, що цього разу вони зробили ставку не на виштамповки та грані, вони зробили ставку на світло, яке і буде видавати фактуру автомобіля. І дійсно при різному освітленні Mazda виглядає дуже по-різному і дуже цікаво. Тепер давайте перейдемо до дизайну інтер'єра, тому що тут змінилося дуже багато речей. Почнемо з керма. Воно мультифункціональне, але в нас з'явилися металізовані кнопки, які виглядають коштовними, і за тактильними відчуттями це також сприймається набагато краще, аніж коли ти торкаєшся звичайного пластика. Якщо подивимося на щиток приладів, то ми побачимо, що посередині з'явився графічний дисплей, і він набагато кращий, аніж був до цього звичайний аналоговий і невеличкий бортовий комп'ютер, тому що це, по-перше, виглядає стильно, по-друге, це надає мені більше інформації про те, що відбувається з моїм автомобілем. Щиток приладів на фоні попереднього покоління – це 100% крок уперед. Якщо ви подивитесь трошки вище, то в попередній Мазді, якщо пам'ятаєте, там було розташовано проекційний екранчик пластиковий. Це була гарна історія, але не така класна, як тепер, тому що тепер ми маємо повноцінну проекцію на лобове скло, і це дуже і дуже круто, особливо для автомобілів цього класу. Тепер давайте подивимося праворуч, і що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас змінився дизайн та розміри дисплея. Цей дисплей тепер став прямокутним і більш схожий на дисплей від компанії BMW. Я пояснюю це тим, що тут у нас змінився інтерфейс. Тепер екран може ділитися на кілька частин. До того ж, у нас з'явилася не просто якісна камера заднього виду, у нас з'явилася камера на 360 градусів. І виглядає вона дуже якісно та сучасно. Також у новій трійці ви одразу отримуєте доступ до Android Auto або Apple CarPlay. Далі, трошки нижче, у нас змінився дизайн блоку клімат-контролю і все виглядає більш лаконічно. На центральній консолі у нас, як і була, кнопка, яка перемикає автомобіль в режим спорт. Далі ручка перемикань, коробка у нас і надалі шестиступенева автоматична, принаймні у цій комплектації. Що стосується шайби, яка відповідає за керування мультимедійною системою, її дизайн теж змінився. У нас також тут електричне гальмо, на попередній версії воно було звичайним. Що стосується якості матеріалів, в цій комплектації ми не маємо шкіри напа, але усюди, де нам потрібно, є вставки під шкіру. Самі ж сидіння виглядають і зручними, і, в принципі, не викликають стійкої відрази з дизайнерської точки зору. Щодо чергових класних дизайнерських рішень, давайте подивимося на стелю. Раніше в Мазді вона була світлою, а тепер вона темна, і це також натякає на те, що Mazda і надалі бореться за те, щоб виглядати максимально преміальною в своєму класі. Тепер давайте повернемося до опцій. У нас тут є не тільки система розпізнавання знаків, у нас тут з'явився активний круїз-контроль.
Звичайно, у нас тут є підігрів передніх сидінь та підігрів керма для Мазди. Це вже стандарт, про який можна було б не нагадувати, якби не конкуренти, для яких це ще стандартом не стало. Я маю на увазі підігрів керма. Якщо ви подивитеся на оздоблення дверцят, мені дуже подобається, що тут є шкіряні вставки, мені подобається, що тут є алюміній. Взагалі відчувається, що над кожною деталлю та елементом інтер'єру попрацювали дизайнери, і працювали вони над цим дуже і дуже ретельно. До речі, коли я говорю про камеру на 360 градусів, тут є навіть окрема кнопка, я її натискаю, і навіть на швидкості 80 км на годину зараз бачу, що відбувається навколо автомобіля. Це також зручно. Тепер давайте поговоримо про технічні характеристики автомобіля. Mazda 3 – це передньопривідна модель. Двигун, який пропонується для України на нашому тесті, 1.5, бензин, 120 кінських сил, 153 номи крутного моменту. Розгін до сотні 12,1 секунди. На нашому тесті в Україні результат 12,5. Треба визнати, що якщо говорити про динамічні характеристики, тут Mazda не виглядає видатним автомобілем. А от якщо говорити про витрати пального, тут у нас новини виглядають більш цікавішими. Ми ставили круїз-контроль на 90 км на годину, і в результаті наші витрати становили 4,9 літри. Коли поставили швидкість, як на німецьких автобанах, 130 км на годину, у нас вийшло 6,3. Я думаю, що це дуже непоганий результат. Японські інженери нам обіцяли, що вони ретельно попрацюють над шумоізоляцією в Mazda 3, і так воно і сталося. Ми зараз, до речі, проводимо порівняльний тест-драйв Mazda 3 проти Volkswagen Golf та Honda Civic. Так я вам скажу, що Honda Civic на фоні Mazda виглядає не дуже. До речі, якщо ви хочете подивитися цей порівняльний тест-драйв, то ви зможете зайти на наш YouTube-канал «Дві кінські сили» і переглянути те, що вас зацікавить. Отже, ми розуміємо, що сьогодні Mazda, як і більшість виробників, бореться за те, щоб подолати євростандарти і щоб було мало викидів в атмосферу. Саме тому бензинові двигуни більшості сучасних автомобілів починають виглядати не так динамічно, як було раніше. Хоча є і виключення. Коли виробник переходить на двигуни з турбо, одразу потужність автомобілів зростає, і вони знов виглядають більш конкурентно здатними. Що стосується Mazda, вона одразу рухається в кількох напрямках. Є Mild Hybrid, є звичайні гібриди, і, звичайно ж, є турбоверсії. Також не будемо забувати, що існує Mazda 3 з двигуном 2,5 літри. І там динаміки буде більш ніж достатньо. Головне зрозуміти, скільки українців готові обирати між двигуном 1,5 та двигуном 2,5. Думаю, що продажі будуть на користь версії з мотором 1,5. Що стосується дизельних моторів, то тут також вони будуть пропонуватися для українського ринку і вже пропонуються. Це буде двигун 1,8, потужність 116 кінських сил, крутний момент 270 номів. А тепер давайте поговоримо про відчуття всередині автомобіля. По-перше, тут затишно. По-друге, Mazda виглядає комфортною. Якісна підвіска, якісна коробка, плавне прискорення. Якщо вам знадобиться швидко та агресивно маневрувати, Mazda 3 також на це здатна. Треба визнати, що Mazda 3 додала практично в усіх параметрах, окрім, можливо, фізичних розмірів та двигунів. Ви дивилися програму «Автопілот». З вами був Рауль Чилачава.